Він серед найперших став на захист неба Київщини. 24 лютого 2022-го росіяни намагалися висадити десант на аеродромі Гостомеля, що в передмісті столиці. Та гордість російської авіації – гелікоптери К-52 зустріли українські зенітники. Для бойових авіамашин РФ це був останній виліт. Більше про збиті російські гелікоптери ми поговоримо з тим, хто першим тоді натиснув на пуск ПЗРК – Сергієм Фалатюком, командиром зенітно-ракетного взводу Нацгвардії. Я вас вітаю, пане Сергію. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку, студія! Доброго ранку, телеглядачі! Отже, сьогодні річниця звільнення Київщини. А пропоную згадати, а де ви зустріли тоді 24 лютого і коли для вас особисто почалася битва за Київ? Для мене битва за Київ почалась ще за 3 доби до самого повномасштабного вторгнення. Я заступив на чергування на ДП «Антонов» для перекриття саме ДП «Антонова» від повітряного противника. І вже за 3 доби ми охороняли його. І 24 числа зранку, ну так, то була підготовка до повномасштабної війни, а 24 зранку для мене почалась вже така справжня повномасштабна війна. А в який момент от для вас особисто таке усвідомлення надійшло, що росіян можна зупинити, попри те, що це навала, що такі колони, натиск? І вам важко взагалі далося рішення відкрити вогонь по цьому К-52? Ні, напевно, це якось було... Я цьому навчався, 5 років до цього я служив, навчався, хоч і на тренажерах, але навчався, і це якось навіть не обдумовувалось, це противник, і він залетів на мою землю, його треба нищити. І якось навіть не думалося, я ж кажу, думалося вже десь по тому же вечорі, типа, що от зміг зробити пуск, не злякався, а перед самим вже так... Коли побачив гелікоптери, то там ні страху, нічого такого не було. Просто це противник, і його треба нищити, бо якщо ми його не знищимо, він знищить нас. Тут така палка з двох концов. Либо ти знищиш противника, або противник знищить тебе. І прийшлось знищити нам його. В одному з інтерв'ю ви казали про те, що ви не сподівалися і не думали, що так легко буде його знищити. Так, тому що всі СМІ російські... розказують, що це танк з лопастями, його нереально збити. А як показала практика, він горить навіть від переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». І це, ну, дало мотивацію, можна насправді стріляти. Пане Сергію, а от все ж таки, от усвідомлення, що є сили, є стійкість, є можливість відтиснити ворога, коли у вас з'явилися, у ваших побратимів? Ну, десь після, напевно, першого пострілу, коли я зробив перший постріл, я ж повторюю, що це дало мотивацію, тому що ми думали, що з ним буде набагато складніше боротися, а з ним оказалось, там ж... Такі ж самі люди так само вмирають, як і ми. Хоч і добре, коли вони мертві люди, але вони так само гинуть, як і наші герої гинуть. Тільки в нас герої, а там якась орда навала, яка не розуміла сама, навіщо сюди прийшла. І мені здається, в них був більший паніка і страх, чим в наших військовослужбовців. Де ви зараз несете службу? І чи є на вашому рахунку ще збиті російські гелікоптери? Гелікоптерів, на жаль, ні, є літаки. Розкажіть. Ну, це було при обороні Бахмута, ще коли Бахмут був наш, мені вдалося там знешкодити пару цілей. Таке ж саме задоволення було, емоції, ті ж самі, що від... Ні, напевно, більші. Тоді якось і страх були, і емоції, а тут... Це було давно проплановано, обдумано, до цієї задачі готувалися задовго, і було б дуже побідно, якби не вдалося знищити ціль, а так ціль вдалося знешкодити, то емоції перевищували, напевно, ще з тиждень. Ну, розмовляючи з військовими, я знаю, що для них це особлива ціль, саме повітряні цілі ворога. І всі мріють все ж таки поцілити і по літаках, і по гелікоптерах. Тому що...
Гелікоптер по-своєму складно збити, а літак набагато складніше збити. І тут треба дуже добре все розчитати, просчитати, задіяти багато людей до цього. І ну, нам вдалося це зробити. Ви служили в ООС, потім повномасштабне вторгнення, і стане от на зараз. Маєте вже великий досвід. Як змінилися, власне, наші підрозділи і як змінився наш ворог? Наші підрозділи розвиваються, ростуть, війна не стоїть на місці, вона розвивається. Я вже одному з інтерв'ю говорив, що війна як маленька дитина. Вона от появилася і тільки там вміє гугати і все. І з кожним часом вона починає якісь нові рухи давати. Так само війна, вона не стоїть на місці, з'являються FPV-дрони, ланцети, більш якісніша зброя, більш зброя, яка точніша, і вона не стоїть на місці, розвивається. Наші військові теж не стоять на місці, за допомогою там іноземних партнерів їздять на навчання, навчаються, розвиваються, партнери допомагають, надають зброю. Ну, армія противника теж не стоїть на місці, теж розвивається, і я б сказав би, що вони не набагато відстають від нас. В нас ще дає це, що патріотизм, що ми воюємо за свою державу, за свою землю. А там люди воюють просто за гроші. Тому що в одному з інтерв'ю російських я дивився, як давав один військовий їхній інтерв'ю і казав, що от наш президент загнав нас всіх в борги, в долги, а тепер дає можливість таким чином покрити ці долги. От вони тільки йдуть сюди за гроші і все. Вони, ну, в них нема тої мотивації, така як в наших військовослужбовців. І я дякую, що у нас така мотивація. Дякую вам за службу, за цю розмову ранкову. І бажаю якомога більше збитих ворожих цілей. Дякую. Це був Сергій Фалатюк, командир зенітно-ракетного взводу Нацгвардії.